Урочистості з нагоди Дня Незалежності України провели у Тернополі 24 серпня. Сьогодні країна відзначає 31-й рік вільного життя, за яке українці досі борються у запеклих боях на фронті. З нагоди свята 14 військовим з Тернопільщини вручили державні нагороди за особисту мужність і самовіддані дії у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. На жаль, трьом героям нагороди призначили посмертно. Цей День Незалежності є символічним для нас. Україна тисячоліттями боролася за свою незалежність. Ми кожен раз комусь доказували. Але в цьому випадку, в цей час, ми переможемо точно і поставимо крапку з нашим одвічним ворогом москалем. Цьогоріч українці відзначають День Незалежності по-різному. У окопах та бліндажах на передовій, за кордоном, далеко від дому, у волонтерських центрах. Я бажаю кожному українцеві віри в Бога і Україну, бути єдиними. Слідувати словам світлої пам'яті кардинала Любомира Гузара. Молімось так, наче усе залежить від нього. Працюємо так, наче усе залежить від нас. Слава кожному нашому захиснику і захисниці, слава вільній, незалежній Україні. Після 6 місяців повномасштабної війни українці як ніколи розуміють, наскільки важлива та потрібна незалежність. Незалежність, по-перше, це свобода. Свобода як особистості мене, так і українського народу. Бути незалежним – це бути вільним, розмовляти на українській мові, святкувати українські свята, виховувати дітей в українських традиціях. Незалежність – це право бути, приймати самостійне рішення, незалежності від нашого оточення, від наших сусідів. І це стосується не тільки людей, це стосується зараз і країни. Незалежність – це та найважливіша річ, яка дозволяє розуміти те, що ти дійсно є справжнім громадянином справжньої держави. До слова, 24 серпня у Тернополі відбулось спецпогашення блокмарки «Вільні, незламні, непереможні», яка присвячена Дню Незалежності. До блоку увійшла марка з українським воїном та 6 ілюстрацій, які показують останні 6 місяців великої 8-річної боротьби українського народу. Марку можна придбати за 60 гривень у всіх відділеннях Укрпошти та в офіційному онлайн-магазині. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.